Я людина. Звати мене Вадим. Фамілія моя Ваврищук. Лучанин, якщо можна сказати. Показав вас дві освіти. Закінчив. Да, я кадровий військовий, я закінчив Академію прикордонних військ. І от до останніх собитій я 10,5 років був сугубо цивільна людина. От, і вже потім, коли почалася війна, до цього я був прикордонником. На даний момент я являюсь якби призваним офіцером однієї з десантних бригад. Прохожу військову службу в частинах ВДВ. Крайніх 3 роки я працював в компанії Grand Persona. Я був завідувачим господарством і спеціалістом забезпечення. Напрямок діяльності ми були, я відповідав за протипожежний стан закладів компанії, за газове господарство закладів компанії. Я прослужив майже 12 років в прикордонних військах, об'їздив майже всю західний кордон, служив в Луцьку, служив в Чернівецькому прикордонному загоні, служив в Чопському прикордонному загоні на посадах замначальника застави, начальник прикордонної застави. Як вас занесло в Донецький аеропорт? Розкажіть цю історію. Мене туди не заносило, мене просто направили. Частина, в якій я служу, 16 грудня нас вивели в Пєски. Ми 16 грудня зайшли в Пєски і 23 грудня ми зайшли в Донецький аеропорт. Тобто, якби ніхто не вибирав, хоча якби, ну, всередині самого батальйону у нас досить висока, мабуть так сказати, конкурентна була боротьба за те, який підрозділ буде перший якби заходити в Донецький аеропорт. Це було це от на рівні, ми самі там між собою вирішували, там солдати, офіцери, сержанти, що там, ну, образно кажучи, хлопці, давайте без зальотів, бо якщо будуть якісь зальоти, то не ми перші зайдемо, а там хтось інший зайде, бо нас там не візьмуть, там, чи ще як-небудь. Тобто ж це, ну, ми за це дуже сильно переживали і дуже якби сильно хотіли попасти, тому що наші взагалі інші підрозділи нашої частини якби виконували свої бойові завдання теж в Луганському аеропорту, на Луганський ТЕЦ, в Щасті, і, ну, щоб, як кажуть, не бути хужими і відповідати дійсно якось, ну, рівню своєї частини, якби, я не знаю, як би це пояснити, просто ми скомплектовані переважно вихідцями з Західної України, хоча є, ну, особисто, я можу сказати, це два моїх товариша, один в гражданському житті, один з Луганська, один з Донецька, самого безпосередньо Донецька. І коли я був в Донецькому аеропорту, я міг дивитися його будинок, його квартиру. От, і вони обидва от воюють разом з нами. Скільки часу ви там пробули? З 23 грудня по 13 січня, 21, рівно 21 день. Зустріли і Новий рік, і Різдво там. Так. Новий рік пройшов дуже весело. Нас, не знаю, як їх правильно сказати, щоб культурно було. В общем, ті, хто проти нас, вони нас в 11 годин вечора привітали гарно. Якби по своєму, по московському часу з Новим роком. Ну, ми, відповідно, їх 12 годин так само привітали. Хоча на той час це офіційно було якби перемир'я і там вогонь не можна було відкривати. Ну, ну так, святковий салют. Ну, 21 день, що там я що знаходився, ні одного дня не було, щоб вони нас не обстрілювали. Просто в деякі дні, наприклад, вони не працювали тяжким озброєнням, тобто ж міномети, артилерія, гради. А працювало тільки стрілковим оружієм. В основному використовують калібр 7,62 і 12,7. Тобто ж то лі вихлопи, то лі пулемети «Утьос». Бо бували одиночні вистріли з 12,7, а бували черги просто.
Так само, якщо доходять на вистріл з поствольного гранатомета, то працюють і вони, і ми працюємо з поствольного гранатомета. І вже крайніх пару днів вони вибрали дуже хорошу позицію, просто що ми не могли по них стріляти, а вони із-за здання навісом нам прямо на башню закидали з АГС. Я не знаю, вирішите ви це чи ні, але є у нас така, якби є поговорка, кажуть, весна покаже, хто де срав. В першу чергу це, ну, касається своїх людей, людей, які зі мною там були. Тобто, в першу чергу, якби я, ну, ці от обставини, які вони просто відкривають, ну, відкривають повністю, скажімо так, людину. Там не можна носити якусь маску чи ще що-небудь. Там просто ти є такий, як ти є. У русських є така хороша традиція, коли у нас проходить ротація, вони нас вечором вітають. Вітають так, ну, від півтора десь до двох часов. Починають нас вітати, якби, ну, чи перевіряють там на витримку, чи на, не знаю, якби що. В них ще була одна традиція. Ну, мені кажеться, що поки ми там були, ми з нею покінчили. В суботу-неділю у них вони проводили. Ну, ми цього візуально не бачили, просто хлопці, яких ми міняли, попереджали, і ми це замічали якби самі по, ну, по собі. У них в суботу-неділю вечором була. Ми називали це сафарі. Зі слів, якби, скажімо так, більш досвідчених людей, які вже там якби були, вони говорили, що, ну, так як этот мудак Переченков, да, який стріляв з пулемета, то ж казали, що вони поставили от іменно охоту на нас, на українських військових, вони поставили це на конвейер за гроші. Тобто в суботу, там, неділю, на вечір приїжджали люди, які платили, ну, нам назвали там суму порядка 100 тисяч гривень. От вони платили ці гроші, їм оборудовували снайперську позицію десь на розстоянні 1.5 кілометра, 2 кілометри десь в середньому від нас. Вони працювали з калібра 12,7 і, ну, нам було дуже тяжко до них дотягнутися, скажімо так, чимось. І от вони запускали. У нас там на вишці було таке поняття «щілкунчик». Ну, ця пара, вони просто там бігали навколо нас, і там, коли по ходу стріляв просто він, виманював нас просто на ответний огонь, бо найбільше, якби всі бойові дії починалися тоді, коли вже смеркало. От там десь, ну, 17.00, можемо сказати, десь приблизно так. От, вони по темному вони не бачать, там контури вишки вони самої бачать, але не більше, ну, не нижче, вони не бачать, де звідки. І коли ми от на цього щілкунчика відповідали на них огнем, от тоді по нас працювали от ці от снайпери. Ну, як вам сказати, був би він би снайпер, багатьох би з нас, мабуть, звідти ми б не прийшли. Танк, от танк, він нас задрав так, що. Це був один танк? Ну, взагалі, з різних точок, скажімо так, ну, що я можу сказати, що там приблизно якби три. Їх, можливо, було більше, але просто вони виходили з двох-трьох місць. Якби. Просто, ну, бачачи, скажімо так, крайній раз в одному місці, я розумію, що він не міг переміститись за такий термін часу в інше місце, в якому ми його, наприклад, бачили. Обминувши мене. От коли падала вежа, коли знесли нам вежу, тоді якби взагалі, ну, трохи дурнувата вийшла ситуація. Він по нас стріляв десь 400-500 метрів. Він випустив, мабуть, весь свій БК. Порядка десь, ну, він стріляв по нам, потім переносив, допустимо, вогонь на термінал, потім там обратно по нам. От він поїхав. Я так зрозумів, що або прийшов інший, або він цей же ж,
екіпаж, він заправив баки, там, допустимо, він заправив повністю БК, приїхав і обратно по нас ще раз застрілявся, повністю, якби, ну, повністю випустив весь БК. От, і, ну, якби це не паскудно звучало, але всі мої прохання, якби, інших людей до нашої артилерії, щоб вони його лупанули, ну, хоч би просто відігнали, на той момент, якби, вони, ну, ні до чого не привели. Самі умови, там, в яких приміщення, в яких ми перебуваємо, вони не дозволяють просто нам вести вогонь. Наприклад, щоб вистрілити з РПГ-7Д десантного, треба ззаді мати простір 30 метрів. У мене, дай Боже, у мене ззаді було 3 метри. Просто реактивною струєю від стінки обпалювали і викидало самого, скажімо так, стрілка з РПГ, могло викинути з окна. Коли якби по нас стріляв, ми тупо ховались. І все. І считали вистріли, які він робить, щоб посчитати, коли він закінчить стріляти. За що ви ховались? Де ви ховались? А там якби є декілька кімнат, які монолітні, литі з бетону. От там якби ховали, тому що все решта, там гіпсокартон, воно все розстріляне, все диряве. І там більш там колони. Так, просто кімната якась. Десь вони, не знаю, з 10-го більшого числа, вони вже, ну, досить серйозно лупашили і градами, і 120-ми, якби, і мінометами, і гаубицями. Розкажіть, що з вами трапилось? Ви ж були якраз в той момент, коли вишка падала. Так, да, я ще після цього, ще 2 години до евакуації знаходився на вишці. От коли стріляв цей танк, ми знаходились в такому невеликому приміщенні, якби ззаді шахта ліфта знаходилась. І ми прийом цій шахті ліфта просто був закритий дверима залізними. І танк, коли вистрілив під кутом 3-й поверх, і він пробив. Просто попав в дирку і сам розрив. От іменно снаряда відбувся на рівні 3-го поверху. Ми знаходились на 2-му поверсі. От якраз, ну, зривна волна шукала собі, куди вийти по цій шахті. І от вона вийшла якраз в це приміщення. Мене винесло ці двері, якими мене лупануло по башки і привалило. Потім бетонної крошки пацани відкопали. От, а напроти мене, якраз лицем до мене в цей момент сидів наш військовий капелан. Йому досить таки сильно розсікло взагалі осколками якби, обличчя. Час мого перебування, скажімо так, комендантом вишки, у мене було 6 300-х. Ні одного не було. У мене на вишці не було ні одного 200-го. На терміналі були. Ну, на терміналі були і один 300-й був дуже тяжкий там. Там відірвало парню руку і перебило гортань. І майже десь сутки ми його не могли вивезти, якби. От, і постійно його кололи. І він майже весь цей час знаходився в свідомості. Що саме, якби, ну, не сильно хорошо, я б так сказав би. Які ви травми отримали? Контузія. Травми, якби, ну, таких візуально немає. Одморожені руки, одморожені ноги. Якби, просто там були. Якось ці двері навіть вас захистили. Да. Вони, можна сказати, вони мене захистили. Іменно самі, тому що весь удар прийшовся просто на двері. Вони, ну, якщо так брати, як сидів, то вони так в цій площаді мене просто так от зложило. І зверху ще насипали, якби це бетонною крошкою і все. Ми в принципі, не вони, ну, все, що не попадало, просто був бронежилет і в каски. В принципі, все, що, мабуть, не було б захищене от бронежилетом і каскою, я думаю, що я б все це зловив би в себе. Скажіть, ви не задавалися питанням, навіщо цей аеропорт так довго утримують і такими дуже важкими зусиллями насправді? Я не знаю, знаєте, є, ну, як мінімум, коли ми
своїми колегами обсуждали якби, ці питання, ми більш-менш таких правдоподобних, нормальних, ми бачимо якби, дві версії. Одна з них це. Я не хочу якби, там серйозно якось розсуждати. Наприклад, чи це є там стратегічний якийсь плацдарм для там, наступу в подальшому, хоч якби, ну, командування так говорить. Якби, ну, ми є там. Русські ми там як кістка в горлі. Просто якби, ну, відносно. От, у вас, наприклад, є трьохкімнатна квартира, а туалет, ванна і кухня не ваші. І вас туди мало того, що вас туди не пускають. Коли туди хочете зайти, вас ще б'ють. Якби. От. А, ну, це якби. А друга версія, в принципі, ну, це на даний момент як там якийсь зразок візуалізації якоїсь, скажімо так, не знаю, чи буде доречне слово там доблесті української армії і переваги її, наприклад, над російською армією. А дивіться, от є відеоролик, той, який мене просто в шок убив. Коли ви, аби потрапити туди, проїжджаєте через ворожий блокпост. Да, ми заходили через Авдіївку, через них, з одним магазином з патронами, три магазини пустих і там порядка, ну, десь 150, можливо, плюс-мінус, якби патронів в цинках запечатаних. Смотрели мене, да? Тому що на даний момент я договорився заходити вот так. На завтра буду договорився заходити по-другому, будемо заходити по-другому. Пойде приказ, що прекращаємо режим тишини, який з 9 декабря, і продовжуємо виконувати постійні задачі, які виконуємо раніше, будемо виконувати так. Ми виконуємо прикази, які нам дають. І будемо далі виконувати, хочеться кому-то це або не хочеться. У нас є Верховний Головнокомандуючий, відповідно, є руководство, і згідно цього руководства ми все і робимо. Он чеченец с винтовкой. В аэропорт, да. Конечно. Каждый день продолжительности, скажем так, боев от часу перестрелок, от часу до 4. Максимальный бой первого с 8, с 20.00 до 23.00. 4 часа продолжительность боя. Перед этим было 3.5, такой затяжной бой. Примерно как бы так. Так дня не бывает. Дня не бывает без обстрела, без какой-то этого. Да, позавчера, да. Позавчера я упанули. 4 попадания прямых было в танка, в башню. І мінометы легли, блин, во дворі. Є большое разрушение. От і за час перебування якби, на вишки, і за час, як ми заходили. Ну, я можу бачив там, допустим, ну, одного, ну, два сєпара. Повірте, це, не знаю, смесь. Дегенерата, алкоголіка, наркомана, не знаю, що кого в одному мета. Це просто дивишся людині тупо в морду лиця, і це сиді я сам відкрою. Це, ну, просто повірте, це видно просто по, ну, по самому цьому. Це просто дегенерат. От в самому смислі цього слова це просто дегенерат. А от коли ми заходили через пост і далі просто коли ми, ну, під час штурму, коли ми штурмували, ну, на посту 90%, коли ми заходили через от, їхній блокпост, там були російські солдати, це було видно, скажімо так, по формі, це було видно по мордах їхніх, блін, там морда, що стульчик, блін, отака, розумієте? На війні людина не може бути з такої морди, бо там ну, режим питання трохи нарушений. Я навіть звернув увагу, у них ботинки були, от, у них навіть от, на сантиметр він був в грязі трошечки тільки. Тобі ж він акуратно десь тільки що от ходив, все, якби, і не більше, не менше. Амуніція, екіпіровка, виправка, мова. Тобто, ну, повірте. Так само, теж, коли ми були на вишки, здається, 10 числа, десь в цих числах, вони, от, наприклад, до нас йшли там з криками «Аллах Акбар». От. Ну, в основному там, якби, проти нас воюють це от чечени. Ну, або от цей зброд весь з Кавказу. І регулярно російська армія, це, повірте, ну, не то, що навіть часом, а зразу, ну, якби,
Ну, видно, розумієте, ну, Шахтера так не научиш воювати. Взагалі, просто ми от коли, наприклад, вони нас атакували, працювала, наприклад, наша артилерія, там ще міномети по ним, то от коли це просто ці от уроди чорні, то вони зразу ховалися десь там, чи тікали, чи етат, вони боялися, якби, самої от нашої арти. А коли йшли регулярно, якби, російські війська, підрозділи, то вони між розривами міномета, що встигали 2-3 метри от розрив, і він зразу кидається вперед, 2-3 метри ще перебігає, і далі, якби, ну, не перестають атакувати. Як українська армія постачає кіборгам зброю? Я не можу зрозуміти. Ну, по-перше, ми заїжджали за своєю стрілецькою штатною зброєю. По-друге, є пару фокусів. І по-третє, вже от в кінці, в принципі, там вже було, коли вони не дозволяли нам вивозити наших 300-х, то просто вже йшла техніка на прорив і завозили, якби БК поповняли. Повірте, що я говорю правду, але там було, що ми могли півночі відпочивати, тому що одна там група, ну, там, сепари, наприклад, там, з русскими, вони могли полночі так воювати, що ми просто сиділи, курили, дивилися, блін, думали, може комусь помогти, хто там, якби, цей, хто більше нуждається в нашій допомозі. Вони так гасилися всіми калібрами, всім, що це. Звісно, я так зрозумів, що видно, допустим, там, ну, коли вже сепари сильно русських там дожимали, ну, я, це моя особиста думка, я не бачив їх там, хто там є, то я зрозумів, що ці там, якби, ну, регулярні русські, вони на них визивали артилерію чи міномети, їх гасили, і все, все на цьому, якби, успокаювалось. Все, у них війна закінчувалась. Ми коли заходили в аеропорт, ми зайшли спочатку на новий термінал, частина людей наших залишилась там, а потім я зі своїми людьми, ми відвигались на саму вишку, вишка там знаходиться 650 метрів від самого терміналу. В аеропорту. От. І тоді, ну, мабуть, що перший раз я от подивився, ну, якщо так можна сказати, ну, мабуть, що смерті, як би сказав так, у лице. У нас лупанули зі старого терміналу, лупанули з РПГ. Я от бачив чітко, як, ну, на рівні лиця і груді мені от шов вистріл. Це я от дивився, ми нічого не могли, ну що там, ну, впасти могли тільки. У нас 100 літрів стояло в цьому, 100 літрів бензину і 200 літрів солярки стояло в машині. Тобі, щоб він туди зайшов, то все. І він просто вийшов, вистріл сам вийшов за периметр нового термінала. І за счет того, що він сам довгий, його хвостовик перебив вітра знесло, і він вийшов трошечки від нас, як ми рухались. Якби так виходить назад, то відносно він від нас трошки зійшов вправо і десь в метрах в 7-8 розірвався, посік кольоса. Кстати, ми зараз всі, хто заходив 13 числа, 23 грудня, ми всі шукаємо хлопця-водителя з, якщо не ошибаюсь, по-моєму, 712-й чи який. В общем, ми шукаємо цього водителя, який нас віз, тому що якби він і валяв там, і крутився. Потім ми зійшли вниз, по нам ще раз лупанули з гранатомета, і весь цей час ще обстрілювали з ПКМ. От. А потім, я не знаю, так, ну, видно, обратно там переговорили, договорилися, в общем, цих угомонили, і ми вже нормально, якби зайшли там. Решту десь 300 метрів, ми вже нормально заїхали, зайшли і під час того, коли ми там вигружалися, вже стрільби якби не було по нам. Ми майже з усіх сторін, ну, ми оточені, скажімо так, от, там, русскими, сепарами, чеченами. І там хоч не хоч, ти просто воюєш. Ти змушений воювати, ти просто воюєш за своє життя. А коли, от, як кажуть, там, людину чи тварину заганяєш в угол, вона від безісходності може робити такі речі, що від неї мало хто, ну, взагалі чекає. От, ну, можливо, якось цим. Нам просто нема куди, ну, не відступити, не сховатись, не втікти. І в нас просто нема іншого виходу, як, крім того, як просто ми б'ємося реально за своє життя. Як ви ставитесь до цього перемир'я? Ну, як вам сказати, в принципі, за весь той час, що я був
що в Пясках, що в аеропорту. Знаєте, я міг би вам задати питання на кшталт, а що, було якесь перемир'я? Ну, для нас це таке перемир'я. Все по розпорядку, з утра, зранку там десь 6-8 часов тільки починає там смеркати в 6, або трошки пізніше, 8, це прилітає пару 120-х, либо міномети. От. Потім виходить танчик, стріляє, і потім так десь в районі обіду можуть вискочити ці щілкунчики. До 17.00 більш-менш тихо, і 17.00 обично так якби от вже починаються всі прикольні якби справи. Тобі ж, що з цього всього назвати перемир'ям, я не знаю. Там ніхто на це перемир'я якби не зважає, там його, ну повірте, ну немає його, ну розумієте, ну не говорю, от я був там 21 день, ні одного божого дня не було, щоб там 2, 3, 4 рази, щоб нас не обстрілювали. Бої були по продовжительності, скажімо так, від часу до максимально довгий. У нас був якраз 1 січня вечором. У нас був бой з 8 вечора до 24, 4 години. І вони йшли з трьох сторін. От, і ну, найближчий їхній труп, 200-й, він лежав від нас десь метрів 100. Вони взагалі якби стараються виносити зразу по ходу бою, виносити тіла своїх якби людей, щоб не можна було там ідентифікувати. Чи, от, наприклад, тоді вийшло на нас якби два чоловіка з цього напрямку. Це я стався зразу лежати, а другий... Другого ми добили, скажімо так, метрів через 200 і години через 2. І повірте, що я... ну, я дуже по... Ви можете собі уявити, мороз приблизно 20 градусів, а людина лежить півтори години і не шевелиться. Біля нього у метрів півтора розриваються гранати з поствольного гранатомета. Ви можете собі просто... витримку людини. Ну, я так порахував, що це дуже непроста була людина. По його вивучці, витримці, як він потім уходив, як його крили, і чим його крили, тобто гранатомітами, якими калібрами, якби, що по нас що працювали, вони, я так зрозумів собі на той момент, що в нього, мабуть, що є радіостанція, і він, ну, вони, щоб там не було, вони хотіли його іменно звідти от забрати. От іменно цю людину. Ну, а ми, щоб там не було, б хотіли, щоб вони його не забрали. В кінечному ітогі, 2 числа, коли розвіднулось, він гарненько, ноги його лежали, торчали з трави, а там, де туловище мало бути, над ним підпригували ворони. Ми виграли. Ви знаєте, я до цього ніколи не був на Донбасі. І, можливо, стереотипно, от як би так само думав, як середньопересічні, скажімо так, там, ну, жителі Волинської області, да, що вони там, не знаю, там Донбас, шахтери, дебіли, там, ну, не знаю, як би що. Як би це дивно, чи дурно, чи як би не звучало, я не скажу, що Донбас – це моя земля, це моя батьківщина. Якби в самому розумінні маленької батьківщини, що я звідти родом, чи я там жив, чи в мене є щось близьке. Але в самому великому розумінні це є моя земля. І Луганськ, і Донбас – це моя батьківщина. І, мабуть, одна з причин, чого якби я пішов взагалі в армію, це те, що от, в мене є 2 сина. Меншому сьогодні 16 місяців. У нього ще є старший братик на 15 років.
І, знаєте, я просто ніколи не хотів би, як кажуть, щоб мені в мене вдома якийсь урод розказував, як мені жити, на якої мови мені розмовляти, в яку школу мені віддавати дітей, в яку церкву мені ходити, який там русський чи китайський мір мені строїти, куди мені йти, чи в Європу, чи ще куди-небудь. А місних, говорю, ну, може, мені так повезло, але я їх майже не бачив. Говорю, вони дуже кардинально відрізняються від всіх решти. Тобто, якби дуже легко, візуально знаходячись там, приділити місцевого якогось там жителя там, Луганська чи Донецької області, кадрового там, військового Російської Федерації і там, чорножопих етих, які там воюють. Ну, то есть, ну, ці, понятно, остання крайня категорія, з ними все ясно, у них харя чорна. А цих двох ти теж ніколи не перепутаєш. Це видно по очах людини. Да, навіть якщо як ти їх не вдягай, як ти їх не гримуй, допустимо, там, ну, щось, ну, я не хочу сказати, що тих, кого ми бачили, там, сєпару, що вони дебіловаті. Ну, що це таке є? Якщо не бути якимсь, ну... жорстким, можливо, навіть через міру жорстким. Мені здається, що ми цю війну просто, ну, не то, що ніколи не закінчимо, вона буде дуже довго просто длитись. Коли по тобі стріляють, а ти хочеш договоритись, щоб по тобі не стріляли, це не викликає в іншої сторони неповаги до тебе. Більш того, вони можуть навіть це розуміти собі, скажімо так, ну, якби нашу доброту за нашу людську слабість. Повірте, в мене був принцип, коли на вишки, наприклад, от, ну, мінімум 2-3 рази сильнішим огнем відповідати на той, яким вели по нам. Тобі ж, якби оце, я побажав би, ну, можливо, нашому команду, щоб перенести якби, трошки більших масштабах. Коли нас евакуювали, коли ми виходили з аеропорта, вже от МТЛБшки з 300-ми, наші гряди так працювали, що сказка, пісня. А у мене просто саме по собі питання, а чого їм було до цього так не працювати? Є чим, є кому, чого ні. І русські, і там всі, це все, що там якби воює, вони найкраще, вони розуміють тільки силу. Тупо, просту фізичну силу. Це, ну, не в самому відношенні дати в морду, а іменно от, ну, огонь. Масовість, плотність огня, скажімо так, на квадратний метр там, чи на квадратний кілометр. От, треба, щоб не ми в них просили, що давайте, хлопці, сядемо, там, договоримося якось, може не будемо стріляти, може те-те. Треба, щоб вони в нас просили, перестаньте стріляти, що ви хочете, ми на все согласні. Коли я був в госпіталі в Свідово, зразу десь там за годину-півтори після того, як нас евакуювали з аеропорта, ну, в мене просто відморожені руки і ноги, но ноги набагато сильніше, ніж руки. Я попросив, щоб мені принесли тазик гарячої води, ну, теплої води, щоб відігріти ноги. І в палаті було відкрите вікно. І от я схилився там, ну, трохи промити ноги, знаєте, і десь 200-300 метрів завівся трактор. Ну, я себе десь зловив на полдороги між тим, як я сидів, і тим, як я хотів сховатися під ліжко. Чисто інтуїтивно вже. Це для мене трактор, це вже танк. І коли сестричка ходила на каблуках по коридору, через що ми от тих архітів там називали щілкунчики, тому що вони, коли стріляють по бетону, сухий такий тріск специфічний дуже, якби, як щілчки роздається. І от коли вона йшла на цих на каблуках, мене там накололи,
якби не знаю чим там, но даже мене прорвало, скажімо так, состояние от цього легкого анабіоза, коли от ці щелчки каблуків, я вже ну, інтуїтивно чекав, що це вже ну, работає щелкунчик, що зараз має чимось тяжчим вже десь лупанути. Ну, мені кажеться, що я був готовий до цього, якби от до, морально. Тобто ж я адекватна людина, я знав, на що я йду, що я можу побачити, з чим я можу зіткнутися. І я не скажу, знаєте, щоб це мене якось там на даний момент, от їхні там трупи, там, чи ж, що воно мені снилося, чи гнітило мене, чи етат. Я вам скажу, я до них, до їхніх трупів не іспитую не співчуття, не жалю і ненависті. Вони мені знають, от якби, ну, що вони є, що немає. Співчуття в мене в іншому, що маленько їх, можна було більше. Знаєте, є деколи такі життєві обставини, коли ти не сховаєшся і голову в пісок не сховаєш, думаючи, що воно тебе мине, що воно особисто тебе, там, твоєї сім'ї, воно не коснеться. Я не хотів би сказати, що, повірте, коснеться, але тут більше, якби, ну, мабуть, що звертаюсь до совісті цих хлопців. Не косіть. Хто як може, хто де може. Чимось допоможіть в першу чергу собі. Підіть в армію і переберіть собі це, не знаю, це почуття там, чи страху, чи чого, почуття те, чого вам не дає до цього часу це зробити. Чого ви не можете піти там самі, чи в воєнкомат, чи ще куди-небудь і сказати, от я такий-то, такий-то, візьміть мене, будь ласка, я хочу іти там захищати свою країну, свою родину. Переберіть собі це і... Ну і давайте, хлопці, щось робіть.